Моє вітання. Таврійські новини продовжують свою роботу. У студії Ксенія Сіліна. Сьогодні на Херсонщині з робочою поїздкою перебуває міністр інфраструктури України Володимир Омелян. Зранку він оглянув ділянки траси Мар'янське-Берислав, а потім шляхопровід у Херсоні. Бачила все наша кореспондентка Аліна Мокляк. Підходьте сюди ближче. Що дорога розрушується, тому що немає вагових комплексів, да, які були передані державою. Так. Укртрансбезпека звертається до Херсонського облавтодору, каже, ви, коли йшла реконструкція цієї дороги, не збудували майданчики для цих. Чому в Херсоні працює, чому в Умані працює? Я перевізник, я сам перевізник, я їздив по всій Україні. До 40 тонн. До 40 тонн. Три мобільні комплекси ГВК будуть найближчим часом на всіх дорогах. Один вже є, два ще будуть працювати. В нас є обмежене на фінансування трансінспекції. У нас комплектація штату 60% від потреб. Тому минулого року ми прийняли зміни постанову і дозволили, що один працівник трансінспекції і один представник або територіальної громади, або області, або міст. Тобто ви, як громада, повністю уповноважені взяти цю людину. І я вважаю, це кращий підхід з точки зору прозорості і відсутності корупції. Більше подробиць з цієї теми у наступних випусках новин. У Херсоні в обласній бібліотеці імені Олеся Гончара підбили підсумки міжнародного конкурсу малюнку «Ілюстрація до народної казки». Бачила усе наша кореспондентка Світлана Піцан. 3000 дітей з України та інших країн світу взяли участь у міжнародному конкурсі малюнку «Ілюстрація до народної казки». З них 270 стали переможцями і лауреатами. Сьогодні вони приїхали до Херсона на нагородження. Я представила свою роботу «Вовк і семеро козенят». Коли ти дізналась, що перемогла, от які перші були відчуття? Відчуття були, навіть словами не можна описати, це такі змішані почуття радості, веселощів, що хочеться стрибати від радості. А до цього у тебе були вже перемоги в інших конкурсах? Так, були. Я іще участвувала в конкурсі, який називається «Веселкові фарби 2018». І це був перший мій серйозний конкурс, в якому я зайняла гран-при. Це моя перша перемога, я дуже щаслива. Ми не змальовуємо, ми дивимося на роботу, аналізуємо і додаємо своє. Сюжет Світлани Піцан зараз готується до ефіру. Дивіться його повністю у наступних випусках новин. Ігор Соловей, вихованець Херсонського вищого училища фізичної культури, отримав золото на чемпіонаті Європи зі стрільби з пневматичної зброї. Змагання проходили у хорватському місті Осієк. Ігор Соловей виграв у командній вправі мікс-пістолет. У парі з ним стріляла львів'янка Яна Чучмарьова. Суперників, представників Росії, наш дует випередив на 10 очок. Медаль за чемпіонство у командній першості у дуеті з дівчиною. Дівчина Яна Чучмарьова зі львовської команди. Ми з нею вже займали друге місце у Сербії. Кожен робить по 40 залікових пострілів, та потім 8-5 найкращих команд попадають до фіналу, де борються за призові місця. Наша команда у фіналі перемогла команди Росії, яка зайняла друге місце, та команду Німеччини, яка зайняла третє місце. Також ми перемогли там з відривом. Ми зайняли перше місце, відрив від другого місця був 10 цілих, і там, здається, 2 чи 3 десятих очка. Це дуже багато. Це ми могли навіть не робити один заліковий постріл. Тому к этому вже довго йде. Тобто, чуть не вистачало, але зараз все-таки зібрались, підібрали. Він довго до цього йшов, чогось йому не вистачало. Зараз зібрався. Дівчинку-напарницю підібрали, яка показує гарний результат. Вони показали максимальний результат, на який здатні.
Коли вони зробили дві серії по 5 пострілів, було видно, що вони вирвалися вперед. Але там важко втриматися. Маленька помилка може призвести до зниження результату і навіть вильоту команди з фіналу. Плани, звичайно, Олімпійські ігри. Хотілося б його побачити на п'єдесталі вершини його спортивної кар'єри. Сподіваюсь, що все у нього буде виходити і краще, ніж зараз. Коли їхали, більше сподівалися на особисті заліки, але також вийшло, що саме у команді вийшло набагато краще, ніж у особистому. Наша команда вирвалася в лідери після перших 5 залікових пострілів, і ми були перші від початку. Тому я не скажу, що було занадто важко, але трішки постаралися і все. Оля Шенка, Денис Рибась, Суспільне, Херсон. Це вся інформація на цю годину. Підписуйтесь на наші сторінки у соціальних мережах, слухайте Українське радіо Херсон та заходьте на наш сайт КС Суспільне Медіа. О 17:00 зустрічайте у цій студії мою колегу Оксану Хлєбус, а я з вами прощаюсь. До зустрічі.